І вже другу добу надзвичайники борються з пожежею на сміттєвому полігоні біля Підгородного. Це вже четверте загоряння за рік. Більше інформації у Євгена Коптєва. Женю, тобі слово. Дякую, Лейло. Так, ми знаходимося біля цих живописних краєвидів. Це Підгороднє, де вчора палало, сьогодні тліє сміттєзвалище. Площа займання тільки за попередніми даними складала 1500 квадратних метрів. Це приватна територія, сюди журналістів не пускають, та й небезпечно, оскільки можна дістати отруєння продуктами горіння. Сморід відчувається за кілька кілометрів, але тут знаходитись більш-менш безпечно, оскільки вітер дме нам за спину, тобто в той бік. Що стало відомо на сьогодні від працівників ДСНС? Ймовірна причина – підпал і неналежне утримання сміття. Відкритих осередків займання немає, роботи з ліквідації тривають, техніка працює на місці виключно Державної служби з надзвичайних ситуацій, оскільки з боку підприємства техніка не працює. Про причину сказав. Решта подробиць у наступних випусках. Лейло. Дякую, Євгене. Це був Євген Коптєв про пожежу на сміттєвому полігоні. А ми продовжуємо випуск.